Дитячий погляд на рідний дім і край, де народився. Найстаршим художникам цих малюнків ще немає 15, наймолодшим – менше року. Обведені дитячі долоньки на папері – відбиток того, що бачили наживо майже половина авторів цих робіт. Їх привезли у Рівне активісти громадської організації переселенців «Україна – моя сім'я». Ідея цієї виставки родилась в Словенії, коли там приймаюча сторона приймала дітей переселенців з України, з зони АТО. Вони побачили, коли діти рисували свої дома. Ті діти, які бачили війну, у них рисунки кардинально відрізняються від рисунків тих дітей, які війну не бачили. Дорослі, які втекли у Рівне від тієї гібридної війни, вражені влучними малюнками маленьких переселенців. Напис свідчить про те, що мій дім забрала війна. Мій дім так само забрала війна і валізи. Танки, вогонь – це все відомо, це все близько, це все чіпає. І 8 років дитина, яка переїхала з Донецька в Житомир. Хаотичними закарлюками чорною фарбою трирічне хлопча малює війну. А синьо-жовтими, трохи старші за віком, просять її припинити. Насичено яскравими малюють край, де мріють жити. Спільна виставка словенських і українських юних художників мандрує обласними центрами України. І в кожнім місті її поповнюють малюнками місцевих дітлахів. Рисунки дітей ровенських, які війну не бачили. Війна коснулася їх. Ви посмотрите, там нарисовані танки, там нарисовані, почти в кожному рисунку написано «Повертайтеся живими». Тобто війна зацепила і навіть ровенських дітей. Це плохо. Но хорошо, что почти в каждом рисунке есть украинский флаг. То есть мы уже воспитываем поколение, которое уже себя вот с вот таких маленьких лет они позиционируют себя как украинцы. Те, що відчули автори усіх цих робіт, пройняло нечисельних рівнян, які завітали на відкриття виставки. І дуже хочуть, аби на кілька днів привезена у Рівне виставка не пройшла повз увагу містян. Це травма на все життя, і це біль на все життя. І від цього стає дуже прикро, і хочеться миру ще більше. Збірну виставку дитячих малюнків «Мій дім, мій край» у міському будинку культури експонуватимуть ще у середу. Потім вона вирушить до Луцька. Валентина Гордич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».